Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання в Україні. Обласна олімпіада з румунської мови, культури та духовності проходила днями в обласному центрі. Клуб німецького кіно для молоді – альтернативний спосіб вивчення мови. 12-й фашіанговий бал провели словаки Закарпаття. Пішов з життя голова громадської організації «Чопська демократична спілка ромів» Йосиф Бакуш. Його пам'яті присвячується. Доброго дня, дорогі телеглядачі! В ефірі черговий випуск програми «Від суботи до суботи». Пропонуємо вашій увазі короткі новини. Після Угорщини та Румунії від України у програму транскордонного співробітництва Європейського Союзу включатиметься і Закарпаття. Згідно програми буде створено туристичний маршрут, який стосуватиметься трьох країн і включатиме в себе 62 середньовічні храми. Від Закарпаття до програми включено 20 церков, і зараз фахівці проводять огляд цих будівель. Після цього можуть здійснюватися невеликі ремонтні роботи. Для розвитку, де це можливо, релігійного туризму, створюватимуть цікаві музеї та інформаційні центри для туристів. За повідомленням посольства Німеччини в Україні, з метою імплементації раніше прийнятих змін у візово-імміграційному законодавстві Німеччини, з січня 2013 року німецька сторона вводить процедуру фіксації відбитків пальців заявників, які будуть звертатися з клопотанням про оформлення їм національних довгострокових віз. Посольство Німеччини в Україні зараз тимчасово припинило видачу віз, оскільки там встановлюють необхідне обладнання. Крім того, зважаючи на ймовірні технічні затримки в опрацюванні анкет, подати заяву на отримання довгострокової візи можна буде лише у термінових випадках. Відокремлене життя ромів у місцях компактного проживання не сприяє повному розумінню проблем, з якими вони стикаються. Ось нещодавно рішенням Ужгородського апеляційного суду прийнято абсурдне рішення – виселити ромську родину і знести будинок. І це незважаючи на те, що на дворі зима, а у родині живуть і виховуються 8 дітей. Найменшому не виповнилося і року. Творчі групи програми «Романо GVPen» спробує провести журналістське розслідування цього факту і повідомити про його результати вас, шановні телеглядачі. Стрітення Господнє за Григоріанським календарем відзначають 2 лютого, в пам'ять про те, як свята Діва Марія принесла до Єрусалимського храму Ісуса Христа на 40-й день після його народження. На свято Стрітення за традицією вірники посвячують церкві свічки, які несуть до своїх домівок як символ світла і очищення. Свято Стрітення Господнє входить до 12 найбільших церковних свят. Урочисто його почали відзначати з кінця 5-го століття, хоча згадки про його святкування у Єрусалимі датовані ще другою половиною 4-го століття. Одне з перших видань румунської мови у районі Герца, що на Буковині, газета «Де Херца» відсвяткувала днями 20-ту річницю. За цей час щотижневик став справжнім осередком румунської духовності, літописцем найважливіших подій у районі та краї. Засновників, колишніх і теперішніх служителів ПРА вітали представники дипломатичних установ, адміністрації, колеги з Румунії. Усі вони відзначили, видання пережило різні часи, були у них і фінансові, і організаційні проблеми. Проте справжні носії румунського слова жодного разу не зрадили головній місії – збереженню духовності і традицій рідного народу. Зауважимо, що на Закарпатті, де проживає друга за кількістю в Україні румунська спільнота, нині не виходить жодне періодичне видання румунською мовою. На Закарпатті розпочато реєстрацію осіб, які виявили бажання взяти участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Ті, хто бажає продовжити своє навчання у вищих навчальних закладах України, повинні пройти незалежне тестування. Учні закарпатських угорських шкіл перебувають у скрутному становищі, оскільки іспит з української мови та літератури від них вимагають на тому ж рівні, як і від тих, для кого українська мова є рідною. Крім того, угорська мова цього року, як і в попередні, не може бути вибраним предметом в екзаменаційних центрах. Ez az idei plakát tervezett a Rákóczi Főiskolának, ami minden lényeges információt tartalmaz, amit a jelentkezőnek tudnia kell. A második Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskola Ukrajna egyetlen magyar felsőoktatási intézménye. A Beregszászi Főiskola többek között óvodapedagógia, tanítói, magyar nyelv és irodalom, biológia, földrajz és matematika szakirányban hirdet felvételt nappali és levelező tagozaton. Első és legfontosabb szempont az, hogy a gyerek magyar nyelven, anyanyelvén, itthon szerezhet, és nem csak oklevelet,
hanem tudásalapú oklevelet is, és a másik lényeges szempont, ami nem elkerülendő, hogy Ukrajnában egyedülálló módon a Rákóczi Főiskola biztosít lehetőséget arra a hallgatóknak, hogy a nappali tagozaton költséghozzájárulásmentesen, vagyis ingyenesen tanulhatnak a hallgatók. Kárpátaljai oktatási szakemberek szerint a magyar érettségizőkre több buktató is vár a felvételi során. Három olyan területet tudok említeni, ahol az idei felvételi eljárásban a magyar tannyelvi iskolák végzősei hátrányos helyzetben vannak. Az egyik az, hogy minden szakra kötelező továbbra is az ukrán nyelv és irodalom felvétel és egyben érettségi vizsga. Ennek megszervezése azonos követelményekkel történik mindenki számára. A második terület az, hogy a magyar nyelv és irodalom továbbra sem választható kötelező tesztvizsgaként az érettségi felvételi rendszerben. A harmadik pedig az, hogy bár a matematika, fizika, történelem, stb. Teszteket lefordítják magyarra, például az idén újra választható világirodalom című tantárgyat nem fordítják magyarra, csak orosz nyelvre. És még egy dolgot hadd említsek, azt, hogy korábbi években a gyerekek megkapták a teszt fordítását ukránul, vagy magyarul, illetve az eredeti ukrán nyelvű verziót is, idén csak a fordítást kapják meg, hogyha a fordítás rossz, a gyereknek esélye sem lesz arra, hogy jól kitöltse a tesztet. Szeretnék tovább tanulni a szemelvész gyógyszerész karán, de mindenképpen szeretnék adni egy ZNO-s külső érettségi tesztet, már csak azért is, hogyha esetleg nem sikerülne, akkor itt is be tudjam adni. De másodfokú terveim az, hogy a főiskolán beadjam angol levelezőire a felvételit, úgyhogy két helyen szeretnék egyszerre tanulni. A lehető legtöbb ZNO-t adok, amennyi engedett a keretbe. Ez azzal jár, hogy rengeteg külön órára járok, hétfőn angolra, kedden biológiára, szerdán pedig fizikára, csütörtökön pedig még egy angol következik. Az érettségizőknek március 5-éig kell jelentkezniük a független vizsgaközpontokban. Aki ezt elmulasztja, az később nem adhatja be papírjait az egyetemekre és főiskolákra. Kárpátalja magyar iskoláiban idén több mint 1100 érettségiző lesz. A diákok egyidejűleg maximum 5 felsőoktatási intézménybe jelentkezhetnek. Sokat kell készülni, hétvégeimet inkább eltöltöm, készülök a független tesztelésre, próbálok biológia szakra bekerülni az Ungvári Egyetemre, remélem, hogy sikerül, ingyenes szakra. Az Ungvári Nemzeti Egyetemen jelenleg több mint 1000 magyar ajkú diák tanul. Az egyetemen működő magyar karon 4 szak közül választhatnak a felvételizők. Matematika, fizika, történelem, valamint magyar nyelv és irodalom. A felsőoktatási intézmény vezetői szerint fontos, hogy az itt diplomázó fiatalok szülőföldjükön kamatoztassák a megszerzett tudást. Speciális rendelettel azt értük el, hogy nálunk a karon 4 éven át fogjuk tanítani az ukrán nyelvet is. Azért, hogy azok a magyar diák, akik hozzánk jöttek és mondjuk gyengében tudják az ukrán nyelvet, azok, amikor bevizsgálunk az egyetemet, ne legyen nekik lehetőségük munkát talán itt Kárpátalján. És ehhez azért az ukrán nyelv hát minimum hát kéne, hogy tudja az ember az ukrán nyelvet. Ha el akar helyezkedni akár egy állami posztra, akár cégekbe, és az ukrán nyelv azért kell. Ebből a szempontból nem csak azt csinálják, hogy magyar nyelven oktatjuk, és így jobban megért a diák azt a tananyagot, amit neki kiadunk, hanem azt is, hogy elérjük azt, hogy 5. évfolyam után a diákok fogják tudni az ukrán nyelvet is. De a legfontosabb az, amit ez éven, pontosabban nem ez éven, hanem még a 2012-es évben elértünk, ez az, hogy megkötöttük a szerződést az ELTE Budapest Tudományos Egyetemmel. Mi szerint az ELTE és a magyar kormány elismeri a mi bakalaureusi szintjünket. Ezután felvételi vizsgákkal itten felvételizhet a magisztratúrába, magyarul ez mesterképzésre, és bevégezve 2 év alatt a magiszteri képzést az ELTE-n, megkapják a 2 diplomát, mint az ELTE diplomáját, szakonként, mint az Ungvári Nemzeti Egyetem diplomáját. A független tesztközpont bejelentése szerint az idei érettségi és felvételi megszervezéséhez és lebonyolításához legalább 3,5 millió eurónak megfelelő hrivnya hiányzik az államkasszából. Регіональна олімпіада з румунської мови та літератури зібрала найталановитіших школярів Тячівщини та Рахівщини. Кілька десятків місцевих вундеркіндів доводили свої знання. Gândirea elevului din zilele noastre evoluează cu o viteză uimitoare și deseori putem întâlni tineri atât de precoce în idei încât ar putea întrece cu ușurință cunoștințele unor adulți de vază din societate.
Singura modalitate de afirmare pentru copiii aceștia, ușor timizi în studii, dar pragmatice în viața de zi cu zi, este participarea la olimpiadele și concursurile școlare. Participarea este pentru ei ca o probă de autocontrol, pentru că în fața foii albe trebuie să încerce să își stăpânească emoțiile și să dea tot ce este mai bun, să poată să-și exprime gândurile și ideile. Greutăți nu am prea întâlnit, doar ce am întâlnit noi poezii scrise de unii scritori care știam de până acum, așa că nu a fost nimic ceva nou. Pentru mine a fost puțin mai greu limba. Literatura am știut-o foarte bine, așa că limba. Înclinația spre limba română ține foarte mult de aptitudinile elevului și mai puțin de pregătirea propriu-zisă, deși aceasta contează într-o măsură foarte mare. Copiii nu au niciun interes față de carte. Nu vor să citească absolut nimic. E bună, mergem spre dezvoltare, ne dezvoltăm, calculatoarele sunt foarte bune pentru copii, internetul, mai ales foarte multă sursă de informație, dar cu păreri de rău, copiii nu au interesul de a citi cărțile. La literatura română e un factor foarte important ca copiii să citească de mult, pentru că cu cât citesc mai mult, cu atât mai mult își dezvoltă cunoștințele, au un bagaj mai puternic. Copiii nu își pot exprima părerile, gândurile, pentru că este lipsa de citire. Interesul față de patrimoniul cultural al românilor, față de slova scrisă, nu dispare în localitățile românești și în prezentul nostru contradictoriu, când telefonia mobilă și calculatoarele domină viața copiilor. Acest lucru se simte la nivelul limbii vorbite, dar programa școlară schimbată în școli încă nu se poate implementa atâta timp cât nu avem manuale noi, care să ne ajute să putem aplica noua programă. Și noi, de fapt, în școli nu am primit programa nouă elaborată de Ministerul Învățământului. N-a ajuns până pe mâinile profesorilor ca să putem studia și să o aplicăm. Dar, bineînțeles, că schimbările oricum și cum sunt oportune, trebuie făcute. Copiii nu mai receptează stilul vechi de predare didactic. Ei ar vrea acum niște schimbări, ceva care să-i aducă în pas cu timpul, cu noua tehnologie, cu alte cerințe, cu alte metode. De exemplu, am vorbit cu niște profesori din România. Noi la literatură punem accentul mai mult pe memorizare, pe lectură, când profesorii din România ne-au anunțat că la ei mai mult se pune accentul pe analiza textului literar, pe interpretare, pe exprimarea liberă a copilului, să vadă cum înțelege el, cum interpretează anumite texte, și chiar poeziile nu le mai memorează ca și cum le memorăm noi. Deși și memorizarea unor poezii ajută foarte mult la dezvoltarea memoriei, la dezvoltarea și gândirii logice într-o oarecare măsură. Ne-am obișnuit că în procesul de învățământ din școlile românești intervin schimbări, care aduc câte ceva nou și ajung în cele din urmă să îi bulverseze pe elevi. Am observat o tendință destul de neplăcută. Câteodată funcționarii de stat, când încearcă să soluționeze una sau alta întrebare, rezultatul este invers. Orică nu întotdeauna încearcă să vadă toate momentele care sunt implicate sau toate complicitățile sau toate celelalte probleme care sunt în jurul acelor probleme pe care vor să le soluționeze, orică nu vor să vadă acest lucru, dar și în cazul acesta despre care este vorba, deci sunt unele momente despre care trebuie să ținem cont și să încercăm să le rezolvăm. Mă întreb dacă și cei responsabili pentru tot ce se va întâmpla gândesc la fel. Dacă vreun minut din viața lor tumultoasă și îl dedică gândindu-se nu la viitorii câștigători, ci la psihicul participanților, la ceea ce le este necesar pentru a fi mulțumiți de ei înșiși. Щоб скорості провести час вимушених канікул, в університеті молодь, що вивчає німецьку мову, організувала клуб німецького кіно.
Перегляд фільму та обговорення дають можливість не просто не забути вже вивчене, а й покращити знання і розвинути комунікативні здібності. Es gibt hunderten von Weisen, wie man deutsche Sprache erlernen kann. Das Schwerste ist für die meisten Sprachlernenden, egal nach welcher Methode man lernt, Sprech- und Hörbarriere zu bekämpfen. Dafür hilft manchmal das Film anschauen in der Sprache, die man lernt. Im Dorf Dubrinici hat man die besondere Methode für Spracherlernen erfunden. Schon seit ein paar Wochen existiert hier Club des deutschen Kinos. Natürlich ist Lesen cool, aber immer noch nicht so cool wie Filme anschauen. Die Studenten und viele Schüler haben vorher noch Ferien gehabt. Sie haben viel Freizeit, sie haben generell viel Zeit. Und oft wissen sie nicht, was sie so machen sollen, womit sie sich beschäftigen sollen. Und so kam uns die Idee, wir könnten uns einmal in der Woche treffen, uns einen Film anschauen auf Deutsch. Noch besser, wenn das ein deutscher Film ist im Original. Und dann besprechen wir diesen Film, damit üben wir Deutsch. Wir sehen uns, wir treffen uns, wir besprechen nicht nur den Film, sondern auch andere Sachen. Und ja, so vergeht die Zeit. Interessant. Jeder, der zur deutschen Sprache ein besonderes Verhältnis hat, kann ein Mitglied von diesem Club werden. Aber hier gelten einige Regeln. Nur auf Deutsch zu kommunizieren, gute Laune zu haben und ein Filmfan zu sein. Eben darum kommen hierher mit jedem Mal immer mehr junge Leute. Deutschen Club, also ist eine gute Idee ist, also um die deutsche Sprache verbessern, ja. Und hier können also alle die Studenten und die Schüler ihre Sprachkenntnisse also zu verbessern. Also für mich ist eine gute Chance, nicht alles, nicht die ganze meine Kenntnisse zu vergessen, weil 3 Monate Ferien ist zu viel für mich. Hier wird nicht nur der Film angeschaut, sondern auch eigene Meinung darüber geäußert. Und um sich während des Filmanschauens gut zu fühlen, vergessen Sie nicht, etwas zum Essen und Trinken mitzubringen. Wir kommen, wir erzählen uns, was Neues gibt, dann sehen wir uns immer die Hälfte des Films an, trinken einen Tee oder Glühwein. Wenn wir was zum Essen haben, essen wir das. Und dann nach dem Film setzen wir uns an den Tisch und ich stelle Fragen. Ich frage sie, ob sie das oder das Wort kennen und so. Einige haben ein Notizbuch dabei, schreiben auch was mit. Und eigentlich das Ziel ist es, dass die Teilnehmer Deutsch sprechen. Dieses Mal haben sich die Teilnehmer in den Jahren des Zweiten Weltkrieges vertieft. Der Filmpianist wurde fürs Anschauen angeboten. Ich mag Dramas und für dieses Schauen habe ich diesen Film gewählt. Und warum genau also diesen Film? Weil ich glaube, dass wir unsere Geschichte wissen sollen. Und in diesem Film geht es um die Ereignisse während der Zweiten Weltkrieg und also die Geschichte über die Juden, über seine Schicksalen. Und also so können wir ein bisschen mehr über die Geschichte der Welt etwas zu erfahren. Es bewundert immer, wie viele Alternativen gibt es zum Spracherlernen. Der Club für deutsches Kino ist eine davon. Es ist nicht nur nützlich, sondern auch vergnüglich. Приємна святкова атмосфера, веселий настрій та численні радісні зустрічі. Все це панувало на фашинговому балі, який вже в 12-те провели словаки Закарпаття. Детальніше у нашому репортажі. Усмєваве твари гості, які в суботняйший вечір прийшли на фашінговий плес, свідчили о том, що ані зле сихраве почасіє їх не одрадило від участі на традичному святку словенської культури. Учелом тейто акції є не лише обновити людове фашінгове традиції а забаву, але й витворити приєстор на стретнуття закарпатських словаків з найвищими представителями культурного, політичного, господарського а сполоченського живота України а Словенська.
V každom prípade je to veľmi slávnostná chvíľa a prežiť takúto slávnostnú chvíľu v kruhu ľudí, ktorí nás istým spôsobom spájajú, že je tu istý spoločný motív, tak je to také radostné, slávnostné, veľké očakávania, takže aj také chvíle je potrebné prežiť. Bola som veľmi príjemne prekvapená, naozaj sála nádherne vyzdobená, tá ešte vlastne podnietila takú dôstojnosť a radostnú atmosféru tohoto dňa, takže sa veľmi teším na celý krásny veľký ples slovenský. Na túto akciu, ktorú zorganizovala oblastná kultúrno-osvetová organizácia Matica Slovenska na Zakarpatsku, sa zišli Slováci takmer zo všetkých slovenských lokalít Zakarpatskej oblasti. Veľkého Berezného, Túria, Remety, Užhorodu, Storožnice, Antaloviec a iných. Je to už 12. reprezentačný fašiangový ples zakarpatských Slovákov. Naozaj som rád, že sa opäť zišli Slováci z celého kraja. Je tu kolom 250 ľudí z rôznych lokalít Zakarpátskej oblasti, zo slovenských lokalít. Sú tu aj vzácni hostia, ako vždy na tento ples pozývame aj významných predstaviteľov politického, kultúrneho, ekonomického a spoločenského života, jak zo slovenskej strany, tak z ukrajinskej strany. A som rád, že sú tu zastúpení aj Slováci zo všetkých lokalít Zakarpátska. Tento fašiangový ples má pripravený aj bohatý kultúrny program, s ktorým sa predstavia aj naše súbory, ktoré pestujú slovenský folklór. Na sviatok prišli významní hostia tak z ukrajinskej, ako aj zo slovenskej strany. Medzi nimi bol aj zástupca vedúceho Zakarpatskej oblastnej štátnej administrácie Ivan Kačur. Fašiangový bal chce možnosť čerhový raz підчеркнути, збагатити культуру, традиції, національні меншини словацької. Це можливість приятельських зустрічей, спілкування і просто відпочинку. Na fašiangový ples organizátori už tradične pozývajú slávnych spevakov alebo skupinu zo Slovenska. Tentoraz na sviatok pricestoval známy slovenský interpret Dušan Gruň, ktorý zaspieval niekoľko populárnych piesní. Slovákom žijúcim v zahraničí by som odkázal to, aby sa držali, aby nezabudli, odkiaľ pochádzajú, aby spomínali na svoju krásnu vlasť a teraz, keď už majú možnosť kedykoľvek sa prísť na nás pozrieť, ako si žijeme, nech sa prídu pozrieť a nech nám držia palce, tak ako my držíme vám, aby sa vám dobre žilo, aby ste sa dobre mali. Krásny kultúrny program, hudba, výborné jedlo a nápoje, to všetko prispelo k úžasnej atmosfére na plese, ktorý trval do skorých ranných hodín. Stretlo sa tu veľmi veľa dobrých ľudí, správnych, veselých a strašne sa mi páči, že z rôznych kútov aj Ukrajiny, aj Slovenska a všetci sa tak spoločne bavíme a rozumieme si. Vládne tu taká úžasná atmosféra a mne sa zdá, ako keby tých ľudí som už poznal roky a pritom ozaj, ako ste spomínali, som tu prvýkrát. Ja verím tomu, že hoci na budúci rok bude 13. ročník a niekto pokladá číslo 13 za nešťastné, ale ja všetkých srdečne pozývam už teraz, aby prišli na ten 13. ročník a ozaj o zabavu sa postaráme, o jedlo taktiež, o pitie tak, takže ja si myslím, že všetci prídite, určite neuľutujete. Ešte raz srdečne pozývam, hoci je ešte iba február. 12. ročník fašiangového plesu opäť potvrdil, že toto podujatie je pre zakarpatských Slovakov a nie len pre nich, bezpochybne kultúrnou a spoločenskou udalosťou roka. Пішов з життя голова громадської організації Чопська демократична спілка ромів Йосиф Бакош. Його пам'яті присвячується. З усіх гріхів байдужість є найтяжчим, бо саме ця вада людського характеру спричиняє серйозні проблеми, наслідками яких є втрата цінностей у суспільстві. Людина, що ні до чого не прагне і не самовдосконалюється, просто існує як бур'ян. Люди, котрі надають перевагу давати замість брати, навіть якщо це стосується питання життя, надзвичайно благородні –
та заслуговують найвищої похвали. Такою людиною був Йосип Бакош, громадський діяч ромського руху, член виконавчого комітету Чопської міської ради двох скликань. Чоловік і люблячий батько був. Гірко вимовляти ці слова про Йосипа. Тому що зовсім недавно, 15 грудня, він відзначив свої 48 років з дня народження. Народився і виховувався Йосип Бакош у поважній ромській родині. Його батько походив з відомої родини музикантів, що користувалися авторитетом і повагою не тільки серед мешканців Чопа, а й всього Закарпаття, Угорщини. Він закінчив Чопську середню школу, а пізніше – Ужгородське музичне училище. У родині з покоління в покоління музикантів передавалася старовинна скрипка, яка наразі перейде до його 12-річного сина Йосипа. Незважаючи на те, що хвороба весь час нагадувала про себе, Йосип приймав активну участь у різноманітних семінарах і тренінгах, активно виступав у дискусіях, обговореннях актуальних питань ромського життя. Мужність характеру, вміння реально по-чоловічому оцінити ситуацію, не наповнювати смутком життя, а надією. Він, як благородна людина, завжди шукав, чим заповнити порожнечу. І цю порожнечу заповнював громадською працею, роботою для людей. Брав участь у чисельних проєктах, особливо після 2006 року, з часів створення громадської організації Демократичної спілки ромів міста Чоп. Особливо його хвилював низький освітній рівень ромської молоді. К сожалению, наши дети из-за неграмотности не могут идти учиться в высшие заведения. Проблема не только в том, что родители не хотят пускать своих детей в школу, бо просто не хочу пускать своего ребенка, а проблема в том, что недостача в питании, недостача одевания своего ребенка. Проблема в том, что если тот ребенок уже достиг 10-12 лет, то отец, или, то есть семья, якобы заставляет ребенка идти зарабатывать. Даже не то слово, что заставляет, а этот ребенок вынужден пойти заработать себе и своей семье на кусок хлеба. Но если оно так будет дальше продолжаться, то есть если мы, как лидеры ромских организаций, и мы, ромы, не будем совместно работать с государством, то есть если государство в этой большой проблеме не будет нам помогать, то эта проблема останется еще на 50 лет. Если мы лидеры ромских организаций и наше государство друг другу подадим руку, то я думаю, что в течение 10 лет мы сможем решить эту проблему. Кожного дня ми ставимо собі питання, для чого я живу? Який слід залишиться після мене? Хтось мріє про славу і почесті, а інший хоче спокійного життя та тихої старості. Цікаво, чи думав Йосип Бакош, що стане своєрідним еталоном ромської нації і залишиться у пам'яті нащадків не лише громадським діячам, а втіленням гідності, духу, совісті? Напевно, ні. Просто жив, просто боровся, просто говорив те, про що думав. Не зраджував інших і, що головне, самого себе. Тому через його дії у нас формується світосприйняття загальнолюдських цінностей, любов до близьких, істини у діях, волі до життя, віру у добро. Ось таким він і залишиться у нашій пам'яті. Шановні телеглядачі, я дякую за увагу і прощаюся з вами. А на завершення анонс подій наступного тижня. Олімпіади з різних предметів для школярів у Закарпатському угорському інституті імені Ференца Ракоці II. Перспективи та проблеми залучення австрійських інвестицій в Закарпаття. Свято першокласника в словацькій школі Ужгорода. 10 лютого в Ужгороді відбудеться цьогорічне святкування Ужгородської палачинки.
12 лютого святкує свій 54-й день народження Дан Пурік, відомий представник театру одного актора.